Хмельницький міжнародний фестиваль «Камерфест» продовжує відкривати маловідомі імена. Фортепіанні концерти Сергія Борткевича прозвучать у неділю у виконанні Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії. Солісти Євген Левкулич – Україна, Алія Акбергенова – Україна, Австрія та Павло Гінтов – США. Другий концерт взагалі особливий, тому що був написаний на замовлення відомого австрійського піаніста Павла Вітгенштейна, котрий втратив праву руку під час Першої світової війни і грав тільки репертуар для лівої руки. Тому цей концерт особливий, він дуже складний і технічно, і це дуже великий твір, він триває близько півгодини. І протягом цих півгодини піаніст постійно має грати однією лівою рукою.